Друзі, привіт! 28 квітня, вже в останню суботу квітня, очікується найгарячіша конференція по Інстаграму. До нас приїде найестетичніший, найстильніший блогер Західної України Леонід Мартинчик. Він розкаже, як бути справжнім блогером. Дуже гарний контент, як тримати аудиторію. Приходьте, це буде незабутньо. Я розкажу про бізнес в Інстаграмі, як ми рахуємо, як працювати з блогерами, як заробляти на блогерах, як зробити так, щоб кожна блогерська публікація відбивалась в бізнесі, щоб ви повертали з неї прибуток і заробляли гроші. Реєструйтесь по посиланню під цим відео, приходьте, буде незабутньо.